На стадіоні «Шкірянник» завершилися першість міста з футболу серед юнаків середніх навчальних закладів. Усі команди грали в групах. За результатами до фіналу вийшли учні 12-ї, 10-ї, 17-ї і 1-ї шкіл. Вони зіграли між собою по колу. Не пройшла до фіналу команда НВК номер 4, минулорічний володар перехідного кубку. Вона програла 12-й ЗОШ у чвертьфіналі. Цьогорічним переможцем стала команда 10-ї школи. Це спеціалізований клас з футболу, у складі якого 9-класники і декілька 11-класників. Юнаки на протязі першості забили 18 м'ячів і не пропустили жодного. Перемогу здобули, незважаючи на втому. Команда грає у юнацькій лізі області. Днями вона переконливо обіграла Баранівку із рахунком 6-0 і Коростишів 5-2. У вихідні юнаки проведуть чергову зустріч чемпіонату України. За такого активного графіку футболісти грають по 5 матчів на тиждень. Друге місце у першості міста з футболу посіла команда 12-ї школи, третє – першої. Суддівська бригада визначила кращих у особистому заліку. Кращим воротарем визнано Ульченка Дмитра, 12-та школа, захисником Євгена Костенка, 10-та школа, півзахисником Богдана Пухальського, 17-та школа, нападником Дмитра Вітвіцького, 1-ша школа. У наступну п'ятницю у футбол гратимуть дівчата.